Добрий день, 13:30, час новин на телеканалі ЮА Черкаси. У студії працює Дар'я Шевченко, мова жестів Галина Абраменко. Із третього разу депутати зібрали сьогодні кворум, аби провести сесію Черкаської міськради. На захід прийшли голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вони просили спрямувати кошти на капітальні і поточні ремонти будинків. Для цього необхідно 12 мільйонів гривень, розповів Суспільному голова Черкаської асоціації ОСББ Володимир Трумашко. На початку року і депутати, і мер обіцяли, що буде виділено додатково ще там 10, а може 15 мільйонів гривень для того, щоб по програмі співфінансування людям змогли зробити капітальний ремонт дахів, капітальний ремонт систем опалення, утеплення будинків, каналізації. Люди, в свою чергу, повірили місцевій владі, провели загальні збори, десь де потрібно підвищили тарифи, як це не просто робиться і так далі. Провели дуже багато роботи. От. І, в свою чергу, ми свої, скажімо так, свою роботу виконали, да? Подали документи. На сьогоднішній момент, якщо я не помиляюсь, в відділі сприяння СББ лежить біля 12 мільйонів, на 12 мільйонів гривень робіт. І все це там лежить. Уже закінчується літо, і я підозрюю, що в кращому випадку буде, як в наступному році, що дали гроші аж в кінці листопада. Вони ще на початку року обіцяли виділити кошти. Вони якоби виділили 10 мільйонів, але по суті ці 10 мільйонів, це більша частина цих коштів, це перехідні проекти минулого року, які зірвались через те, що невчасно був затверджений в минулому році бюджет. Тому, по суті, реально вони виділили тільки 4 мільйони, розумієте? Нам потрібно на сьогоднішній момент, вже станом на сьогодні, мінімум 12, а реально 15 мільйонів для того, щоб позакривати всі ці проекти. 500 тисяч. На які це роботи коштують? Ремонт, капітальний ремонт покрівлі, потім ІТП і заміна вікон. Це в двох будинках. В прошлому році ми робили утеплення. Гроші дали нам під Новий рік. Фірми працювали за свій кошт. Багатьом не доробили, бо не встигли, бо не було грошей. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко повідомив, що розраховувати на таке фінансування із бюджету не варто. Це питання повинно розглядатися якраз в питанні змін до бюджету міста. Цього питання немає. Є зміна до програми підтримки ОСББ, але, на жаль, бюджетна комісія проголосувала більшості. В цьому порядку денному виділення коштів немає. Значить, я думаю, що ми будемо шукати кошти для ОСББ на наступну сесію, але я вам скажу відверто, що на сьогоднішній день є борг перед підрядниками за виконані роботи стосовно вулиці Ільїна. Значить, надзвичайно важка ситуація з Черкасиводоканалом. Немає коштів в сумі 22 мільйони, щоб дати фінансову підтримку комунальному підприємству Черкасиводоканал. І йде невиконання бюджету в цілому. Сьогодні у порядку денному галузеві та земельні питання. На заході працюють наші кореспонденти. Більше розкажемо у наступному випуску. Встановлювати нові вікна сьогодні розпочали у спортивному комплексі «Сокіл», що в Черкасах. Про це журналістам Суспільного повідомив директор комунального підприємства «Центральний стадіон» Юрій Гончаров. З його слів, у спортзалі протягом 28 років робили лише косметичний ремонт. Капітально ремонтувати приміщення розпочали наприкінці липня. Коли завершать роботи та як зміниться спорткомплекс, дізнавалася Олена Нечитайло. Працює над монтажем стін спортивного комплексу «Сокіл» робітник Сергій Осіпов. Найскладніше було зробити демонтаж, тому що тут дуже-дуже багато. Стіни, вони обсипаються з депутських часів, так що время робить свою роботу, а ми допомагаємо, щоб воно це не сильно швидко робило. Чоловік розповідає, що надалі планують робити. Малярка стін, помивка потолка, покраска, шпакльовка. За слів директора стадіону Юрія Гончарова, в спорткомплексі замінять вікна, відремонтують паркет, облаштують трибуни та оновлять систему опалення. Вона була не в дуже такому гарному стані, скажімо так, м'яко. Тому зрозуміло, що її було потрібно відремонтовувати. Дуже важливо те, що все зараз відбувається у нас на підприємстві, і я думаю, що ми будемо
Ну, ми зараз маємо одну з найкращих баз в Україні серед всіх, я думаю, обласних центрів і не тільки обласних центрів. Такої комунальної бази немає ні в кого. Зі слів Юрія Гончарова, доки у залі тривають роботи, вони розробляють плани на майбутнє. Ми плануємо не тільки тут навчально-тренувальні, які проводить навчально-тренувальні які заняття, але ми вже і плануємо чемпіонати України. Ми тут вже будемо і також плануємо тут вже всеукраїнські турніри. На цей рік відбудеться всеукраїнський турнір із волейболу, і всеукраїнський турнір із футзалу. На наступний рік ми вже будемо тут приймати вже чемпіонати України з цих видів спорту. Зі слів заступника міського голови Черкас Юрія Ботнера, на ремонт спортивного комплексу «Сокіл» з міського бюджету спрямували більше 10 мільйонів гривень. Почалося там з там до 10 мільйонів, зараз уже сума понад 10 мільйонів, тому що в процесі там створення проєктів ціни можуть дещо виростати, але так чи інакше внаслідок тендерів будемо дивитися, можливо, вони навпаки будуть зменшуватися, і ми заощадимо. Юрій Ботнер додає, завершити ремонт спорткомплексу мають до 13 жовтня. Олена Нечітело, Олександр Кулик, новини на Суспільному, Черкаси. Чи готова авторська середня загальноосвітня школа Олександра Захаренка, що розташована у селі Сахнівка, до нового навчального року, перевірили представники районного відділу освіти. Цього року у перший клас тут зарахували 6 учнів, повідомила Суспільному начальниця відділу освіти, культури та спорту Набутівської сільської ради Юлія Михайлюк. Який вигляд має навчальний заклад, дивіться далі. Школяр Владислав Шульженко переїхав із Києва до села Сахнівка Корсунь-Шевченківського району 3 роки тому. Хлопець розповідає, чому навчатися у цій школі йому цікавіше, ніж у попередній. Там не було так багато гуртків і додаткові секції. Ну, це як було трошки нецікаво. Але пізніше, як я вже переїхав всю вже в Сахнівку, мені дуже сподобалось тим, що тут якби більш дружній колектив. Тим, що тут також є, мене здивував духовий оркестр. А це його однокласниця Анастасія Савченко. Вона грає в духовому оркестрі, який розташований при школі, та відвідує шкільний басейн. Я відвідую басейн. Мені це дуже подобається. У нас було багато конкурсів по плаванню. У нас були командні ігри, в основному наше село займало перші, другі місця. Це басейн авторської середньої загальноосвітньої школи Олександра Захаренка. Його розміри 25 на 8 метрів, температура води 27 градусів. Любов Рибалка слідкує за його чистотою. Усі плавають, всі наші дітки. У нас відповідно розроблений графік, коли діти приходять кожного дня, різні класи приходять за графіком і разом з тренером Дублій, Микола Іванович працює з ними, досвідчений тренер, займаються, навчає він діток плавати. Любов Рибалка додає, що за один день басейн може відвідувати від 30 до 150 дітей. Його прибирають щоденно. Начальниця відділу освіти, культури та спорту Набутівської сільської громади Юлія Михайлюк розповідає, з обласного бюджету на облаштування перших класів спрямували 168 тисяч гривень та 17 тисяч гривень додала громада. Закупили одномісні парти та стільчики антисколіозні, також новенький вчительський стіл і оргтехніку, ноутбук, принтер 3-в-1, ламінатор з витратними матеріалами, а також купили нову дошку. Голова Набутівської об'єднаної територіальної громади Олег Мальога розповідає, що на обслуговування цієї школи щороку з бюджету громади йде 6 мільйонів гривень. Найбільше це басейн. Там газове опалення з самого приміщення, але вода нагрівається з допомогою електротенів, які мають 15 кВт. І ось тільки на утримання, допустимо, басейну і того, там 1 800 000, а то й до 2 мільйонів. Ось тут тільки знаходяться 3 газових котельні. В 2 газових котельнях є по 2 котли, а в одному газовій котельні один котел. Олег Малюга додає, що зараз на території школи будують дитячий оздоровчий табір «Вогник». З його слів, відпочне діяти з наступного навчального року. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. На цю хвилину в мене вся інформація. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17:00.